вказувати на всюди сутність та переконувати у перевагах світлодіодів над іншими видами освітлення уже не доводиться. Тож ми просто звернемо увагу на способи їх розміщення у просторі кухні. А вони тут скрізь. Підсвічення світлодіодами використовуються на усіх рівнях кухні – від стелі до підлоги, а також усередині шухляд. Так само зайве говорити про переваги коріану. Цей композитний матеріал використовують при виготовленні найрізноманітніших елементів кухонь – поверхонь, фартухів, мийок. Особливо цікавого вигляду ці вироби набувають у поєднанні коріану із металом або деревом, зокрема ебеновим. Утім, вишуканості та респектабельності інтер'єру, як завжди, надає використання саме натурального каміння. Посмотри, яка необработана древесина, світящиеся доски тіка. Даже здесь так склеены, честно говоря, что чувствуется перепад между ламелями и выхолощенная нержавейка. Это материал некрон, что-то похожее на кориан, но не кориан, это другой материал, который применен и заказан специально для Мезенс. Вторая особенность – это то, что не имеет, фасад не имеет никакой кромки, просто обработанное стекло. Ну и самое главное, что это ограниченная серия, где использованы фотографии очень известного фотографа Массимо Гордоне, который работает в Силе Кафе и Мороза, и известен очень в Италии. И будет выпущено не больше 100 копий такой кухни. Ну, я не знаю, конечно, у кого в доме будет такой кран. Это больше такой архитектурный стёб, конечно. Водонапорная башня в доме. Здесь, наверное, будет обычный кран. Но сделано все остальное очень необычно. Над нержавеющей столешницей торчит мраморный умывальник. Вот такой вот. Это сток. Видите, здесь по желобочкам, здесь имеется уклон. Будет стекать вода. Полированная нержавейка соседствует с таким совершенно натуральным цветом камня. Самое главное, вот такая вот разделочная рабочая доска, очень деревянная. Ну вот каменная зона готовки. Я уже устал говорить про камень, но на самом деле сегодня мы видим, что камень, камень, камень и еще раз камень в разных прочтениях, на разных столешницах, у разных производителей. И чем выше уровень дизайна у кухни, тем интереснее решение в камне. Зовнішній вигляд кухні видає захоплення на тепер доволі популярною айфонною тематикою. Тоді заокруглення форм було новинкою. Водночас таке згладжування кутів має і цілком функціональні переваги, адже дозволяє убезпечити себе від ненавмисних ударів під час тривалих пересувань кухнею. Утім, яким би різноманітним не був зовнішній вигляд меблів, від навмисно зістареного до вкрай технологічного, виробники однаково дбали і про сучасне функціональне наповнення. Если покупатель требует кухню в стиле роскошь, империал создает Аран, и здесь атмосфера вот такой дворцовости присутствует. Посмотрите на этот фантастический обеденный стол, который переходит вот в такой камин, а дальше небольшая каминная зона. Нержавейкой ламинирована поверхность и переходит в кориан в мойке. Такого я не видел никогда. Просто классно. Ну, идут размышления по поводу островных композиций. Вот видите, какая закругленная островная композиция. Две мойки, вода, огонь. Да, зона воды и огня. Природність стихій підтримана натуральністю матеріалів і відтінків. До речі, це один із прийомів, що здатен підтримати настрій спокою і захищеності в інтер'єрі оселі. Тож над кольорами дизайнери особливо не розмірковували і просто скористалися усіма барвами землі. А особливої виразності фасадам надавали за допомогою рельєфних поверхень. Благородное дерево типа эбенового, но абсолютно не лакированное, наоборот, даже шершавая поверхность, то есть поверхность как бы пропиленная, где вот такой рельефный шпон. Африканское такое настроение какое-то, вуду. Нашу розповідь про кухні ми обов'язково продовжимо далі. Адже попереду чекає знайомство із найсвіжішими ідеями від дизайнерів, що були представлені на останній виставці «Єврокучина».
Хоча й ефірного часу недостатньо, аби поділитися усім, що ми бачимо на багатьох інших провідних виставках. Але якщо ви зараз розмірковуєте над тим, як краще змінити власний життєвий простір, у вас є можливість дізнатися більше, переглянути більш повну версію курсу інтер'єру. Завітайте на наш сайт і бажаю вам успіхів у створенні інтер'єрів із гарним смаком.